Розширення кругозору, зібраність та уважність – такі риси дитячого характеру виховують завдяки унікальній методиці ментальної арифметики. А шкіл і факультативів, які практикують цю методику, стає дедалі більше. Ментальна арифметика впроваджується в Україні в загальноосвітніх школах, тобто як гурток, як факультатив. В нас є всі грифи на книги, на рахівнички, на освітню платформу, і тому як факультативне навчання, бо зараз є в Перечині, в Берегові, і тому, в принципі, якщо є бажання директора школи запровадити даний гурток в школі, то, будь ласка, ми готові до співпраці. Міністерство освіти дозволяє, навіть рекомендує. В Японії цей предмет є в школі обов'язковий. Ми бачимо результати Японії, ми маємо до чого рівнятися. Чому би нам не запровадити цей метод як обов'язковий в школі? Це було би дуже класно, тому що діткам набагато легше взагалі математично рахувати після методу ментальної арифметики. В Хусті була організована обласна олімпіада з ментальної арифметики, участь у якій взяли більше сотні дітей з різних куточків Закарпаття. Це так прикольно і це так несподівано, що ти вмієш рахувати в уяві. Я першу участь приймаю в олімпіаді. Раз я пішла на пробний урок і далі спробувала як то, і далі я хотілася там займати, продовжати. Ну і тепер є великий результат. В школі допомагає, бо у нас там є тризифрові числа, коли їх треба усно додати, то воно дуже допомагає. Я надію, що займу якесь призове місце і зможу отримати якесь щастя, то що я була на цій олімпіаді, мені тут дуже подобається. Якщо діти мають можливість розвитку в такому напрямку, то це було б найкращим, що ми можемо для них зробити. Справа в тому, що з дітьми стало легше домовлятися. Вони розуміють більше, як розуміли би діти в їхньому віці, наприклад, тепер. Як зауважили у своїх виступах організатори олімпіад, знаково, що саме в Хусті різноманітні школи ментальної арифметики активно розвиваються. Про це свідчать і численні успіхи дітей на різних олімпіадах.